Як закінчити війну на українських умовах? Повернути полонених та не допустити нової ескалації обговорювали на саміті миру на Мальті. Головна тема розмови – українська формула миру. Нагадаю, там 10 пунктів, в пріоритеті 5, їх якраз і обговорили на зустрічі. Мова про відновлення територіальної цілісності, ядерна, енергетична та продовольча безпеки. Загалом на саміті було представлено 66 країн. Більше про результат зустрічі на Мальті поговоримо далі з Ігорем Жовковим, заступником керівника Офісу Президента. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий ранок. Пане Ігорю, ну от на Мальті відбулася третя зустріч щодо імплементації української формули миру. Обговорювали 5 з 10 пунктів – ядерна, продовольча, енергетична безпека, звільнення полонених та відновлення територіальної цілісності. Чому саме ці питання були узгоджені? Ну, з одного боку, це перші 5 пунктів в нашій формулі миру, і логічно було б розглянути ці перші 5 пунктів. З іншого боку, скажімо так, це ті пункти, до яких дуже предметно залучилися вже не лише наші партнери Заходу, тобто країни G7, країни Європейського Союзу, країни НАТО, а й доволі вагома більшість країн глобального півдня. Але вже з самого початку реалізації формули миру ми говорили про те, що дуже важливо, щоб до формули миру, до її практичної реалізації залучалися такі країни, як Бразилія, Індія, Саудівська Аравія, Катар, Туреччина тощо. Тому от ви навіть в своєму сюжеті говорите про звільнення полонених, повернення цивільних осіб, українських дітей, які депортовані були Російською Федерацією. Оцей пункт дуже предметно зараз підхоплений нашими країнами глобального півдня. До речі, на саміті в Мальті, на зустрічі в Мальті була виявлена така ініціатива щодо створення глобального альянсу чи коаліції щодо повернення українських дітей. І що дуже цікаво, висловила цю пропозицію Канада, а підтримав одразу Катар, який вже долучився до цього процесу доволі предметно. До речі, раніше, пам'ятаєте, Саудівська Аравія також брала участь у звільненні відповідних полонених. Тому ось вам відповідь на це питання, або, наприклад, продовольча безпека. Це, напевно, найбільш найпопулярний пункт формули миру, де вже декілька десятків держав дуже плідно працюють в рамках робочих груп в Києві. Нагадаю, що ми розділилися на 10 робочих груп відповідно до 10 пунктів формули миру, і посли або представники посольств країн в Києві активно працюють над напрацюванням таких робочих планів. Отже, власне, на Мальті обговорювали 5 робочих планів цих 5 робочих груп, і яким чином далі просуватися, яким чином далі ці пункти будуть працювати після того, як відбудеться глобальний саміт миру. Але, до речі, не забували і про наступні 5 пунктів. Деякі держави говорили і про ці пункти також. Можливо, доведеться провести ще одну зустріч, щоб обговорити інші 5 пунктів. А чи були от суперечки під час цих обговорювань? Якщо так, то навколо яких питань? Ні, суперечок не було. Знову ж таки, кажу, ці 5 пунктів перших, вони, в принципі, не викликають суперечності чи якихось протистоянь між країнами глобального півдня і країнами Заходу. Дуже, скажу, предметна, плідна і найбільш активна дискусія, до речі, що відбувалося щодо пункту 5, це відновлення територіальної цілісності України, відновлення статуту ООН, тобто повернення до непорушення статуту ООН і встановлення нового світового порядку. От за цим пунктом формули миру виступали, зрозуміло, багато і західних держав, але також долучалися і наші партнери з глобального півдня. Дуже важливо було, що при обговоренні кожного пункту говорили і і представники України, за кожним з пунктів закріплено відповідного міністра або віцепрем'єра, наприклад, глобальна продовольча безпека – це перший віцепрем'єр пані Свериденко, енергетична ядерна безпека – міністр енергетики Галущенко, повернення цивільних – це наш омбудсмен, і відновлення територіальної цілісності – це МЗС і Верховна Рада. А потім говорили по кожному з тих пунктів представники тих держав, які активно беруть участь, або є співлідерами, наприклад, Туреччина є співлідером у пункті глобальна продовольча безпека. І робився відповідний підсумок головуючими. Головуючими були Мальта і Україна. І дуже важливо, що за результатами зустрічі на Мальті було схвалено заяву головуючих. Це підсумковий документ. Цього не було ні в Джиді, ні в Копенгагені. І в цьому підсумковому документі сказано і про те, що Україна продовжує страждати від російської агресії, і, що дуже важливо, сказано про необхідність проведення саміту миру, глобального саміту формули миру, і необхідність предметної ретельної підготовки до такого саміту. А щодо відновлення територіальної цілісності, це п'ятий пункт, як ви сказали, яке бачення взагалі от у присутніх?
Говорити дуже предметно про ті інструменти, які б дозволили це зробити. Ну, у нас є окремий пункт щодо виведення російських збройних сил, це пункт 6. Тому цього питання не торкалися в даному випадку. Але що для цього потрібно? Ну, наприклад, відновлення чи переформатування роботи і Ради безпеки, і взагалі системи Організації Об'єднаних Націй. Пам'ятаєте, президент на Генасамблеї і на виступі в Раді безпеки дуже предметно говорив про ті пропозиції, які Україна готова запропонувати і пропонує. І тут, до речі, дуже важливо позиція країн глобального півдня. Адже не секрет, що, наприклад, Бразилія говорить давним-давно про те, що треба реформувати Раду безпеки, треба дати більше місць постійних членів, не лише тій п'ятірці, яка існує. Треба щось робити з правом вето, коли країна-агресор може абсолютно спокійно ветувати, блокувати будь-які резолюції. До речі, Бразилія завершує своє головування в жовтні, в нинішньому році в Раді безпеки, і вона також зіткнулася з тим, що її резолюції блокувалися тими чи іншими державами. Тобто, тому не можу вам розкрити весь зміст дискусії. Дискусії велися за закритими дверима, але ще раз наголошу, дуже і дуже це питання викликає увагу наших партнерів. Пане Ігорю, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Я нагадаю, це був Ігор Жовква, заступник керівника Офісу Президента України.